Блюз серед воску. У Сумах провели щорічний фестиваль музики та краси. Ботанічний сад традиційно став і картинною галереєю, і концертною залою «Просто неба». Анна Книж побувала там. Пахощі, квіти, картини і музичні переливи. У пору, коли розцвітає бузок, сумчани традиційно збираються, щоб доторкнутися до прекрасного. Приходять у пошуках розслаблення і натхнення. Чого-то нового, обновлення, красоти, яка нас окружає, а ми її в нинішній житті просто не замічаємо. Поэтому хочеться, щоб, чесно говоря, просто віддихнути душою і ще раз полюбуватися тим, що нам Господь створив. Музичний супровід заходу надають студенти і маститі виконавці. Говорять, що через звуки охоче діляться своїми почуттями та емоціями. Музика нас всіх об'єднує, всіх нас робить добрее, в якійсь степені навіть емоціональній. Показувати цю музику всім, щоб її слышали, щоб її знали. Музика, вона повинна радувати, її насладитися. Бузок не тільки на кущах, він цвітеє на полотнах сумських художників, що додають барв ботанічному саду своїми роботами. Картини раніше розставлялися всі підряд, і воно трошки було, якби дуже багато картин, і сприймалося, одна картина суперечила іншій, і сприйняття було трошки таке плутане. Зараз, коли їх розставили по парку, розставили окремо, кожна картина починає звучати у повну силу, і це настільки приваблює. Акція не тільки мистецька, а й благодійна. Її мета – привернути увагу громадськості до проблем ботанічного саду та залучити кошти на його розвиток. Направлений він, власне, на привернення уваги людей до таких проблем, як охорона навколишнього природного середовища. Ботанічний сад є установою, яка основним видом діяльності є збереження рідкісних видів рослин. Не вистачає, як завжди, це фінансування, звичайно ж. Хотілося б завжди більшого, хотілося б ширшого. Організатори діляться, краса і мистецтво – вічні поняття, і проводити фестиваль можна і потрібно, навіть у непростий для країни час. Оцей дуже доленосний, дуже напружений етап розвитку нашої держави ми розмірковували, чи доцільно зараз опікуватися квітами, коли нашої допомоги потребують тисячі наших співвітчизників. Але ми переконані, що джерело благодійності воно не вичерпне. І коли любов в людському серці є, то її вистачить і на дитину, і на квітку. Завдяки попереднім заходам ботанічний сад зазнав деяких позитивних змін. Зокрема, тут полагодили теплиці, проклали доріжки. Однак фінансування все одно не вистачає, тож бузковий блюз у давньому саду звучатиме ще не раз. Анна Книж, Віктор Лапченко, на часі новини.